Однорухи. Суперник миттєво опиняється на татамі. Дніпровський дзюдоїст Артем Бубир на тренуванні щодня десятки разів шліфує такі прийоми. У свої 19 він вже справжній майстер своєї справи. Спортсмен згадує, як все починалося. Семирічного хлопчика із Покрова у дзюдо привів дідусь. Дедушка побачив в газеті, як написали про ребят, які вже тренувалися. Вони з'їздили на соревнования. Ну, позанимали места, мне он предложил, говорит, не хочешь попробовать. Я сходил, и все время меня мама поддерживала, толкала меня вперед, надо, надо. И так получилось. Работает первый номер, бросает 2 минуты. Свои коронные приемы. Приготовились. Начали, начали. Так проходить кожне тренування дзюдоїстів. Старший тренер чоловічої збірної України із дзюдо щоразу дає нові завдання своїм підопічним. Досвідчений наставник 4 роки працює з Артемом та відмічає його характер і волю до перемоги. Ну, психологічно устойчив, в першу чергу, і з хороший, сильний характер. Він не здається, йде до кінця, навіть якщо вже проігрують, все одно бореться до останньої хвилини, до останньої, можна, секунди сказати. За счет цього і в основному, сама техніка боротьби у нього на приличному рівні. 2020 рік став найуспішнішим у спортивній кар'єрі Артема. Минулого сезону він виборов звання чемпіона України і серед юніорів, і серед дорослих. Також здобув бронзу дорослого Кубку Європи та срібло юніорського європейського форуму. За підсумками сезону 2020 Артема визнали найкращим дзюдоїстом України. І ще одне досягнення – звання майстра спорту міжнародного класу України. Це дуже запам'ятаючийся рік. Я дуже радий, що все так вийшло. Ну, далі все буде більше тільки. Ви обо мені ще узнаєте і услышите не раз. Звісно, хочеться більше як-то тренуватися. Хочеться, ну, краще результат показувати, ніж він є. Наразі спортсмен відновляється після травми плеча і обережно входить у сезон. 2021 рік обіцяє стати для нього ще більш відповідальним, адже доведеться перейти з юніорського в дорослий спорт. Ну, ми якби ще повністю не перейшли, все одно у нас ще чемпіонат світу по юніорам. Так що, якби ще от повністю не перейшли. Це все одно період не такий швидкий переходу. Треба приборотися. Взросла боротьба чуть другая. Ребята чуть жорстче, чуть сильніше. Треба набрати чуть маси, чуть сили, технічно теж треба додати. Ну і там далі буде видно. Незабаром Артем у складі збірної України вирушить на 2 тренувальні збори – у Конча-Заспі та Туреччині. Там спортсмен готуватиметься до першого старту року. 28 лютого у столиці Чехії відбудеться етап Кубку Європи. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».